Сьогодні у Римі стартує Євро-2020 – головна футбольна подія року. Протягом місяця на 10 стадіонах Європи зіграють 24 збірні команди. На футбольному святі візьме участь і національна збірна України. Підопічний Андрія Шевченка на груповому етапі зіграють з командами Нідерландів, Австрії і Північної Македонії. Як мешканці Дніпра розцінюють шанси збірної на турнірі та як взагалі вболіватимуть за наших хлопців, дізнаємось прямо зараз. Конечно, обязательно. Мы всем сердцем за футбол, за нашу сборную. Любим, обожаем, верим. Вы будете болевать за нашу Украину, за сборную футбольную на Евро? Еще бы. Он жду в воскресенье матч. Футбол не смотрю, но как бы, естественно, буду болеть за Украину. Ну, тут без вариантов. Ну, я думаю, хотя бы в полуфинал мы должны дойти точно. Ну, это 100%, я уверен. Это ж наши ребята, за которых мы все время болеем. Поэтому я думаю, что по-любому полуфинал наш, а там уже, если и финал, то вообще шикарно. Там мы как-то по футболу не разбираемся. Так точно. Будем болевать. Как хлопцы наши выступят? Дуже добре. Підтримуєм повністю. Вийдуть із групи, як вважаєте? Думаю, що так. Ми сподіваємося високі. Підтримуємо наших ребят. Я думаю, хорошо. У них зараз дуже хороша форма. І, в принципі, я думаю, є всі шанси. Ну, до четвертьфіналу, як мінімум. Ігор 6 я собираюсь посмотреть з нашою зборною на цьому чемпіонаті. Я буду підтримувати болеть, але я не сильно, знаєте, як би по футболу. Я більше інші види спорту, поэтому. Но духом болеть буду. Я не смотрю футбол. А будете вболівати за нашу футбольну збірну на Євро? Так, да, звісно. Які шанси у наших хлопців? Я думаю, не дуже великі. За нашу зборну болею завжди. А будете вболівати за нашу збірну футбольну на Євро? Так. Звичайно. Які шанси у наших хлопців? Ну, великі шанси. Будете вболівати за нашу футбольну збірну на Євро? Звичайно, будемо. Які шанси? Дуже великі. Дуже великі. Будемо. Наприклад, куди можуть діти? Та, ну, думаю, до фіналу. Ми просто не слідимо за цим ходом собі. Ми просто будемо боліти, да. Сьогодні Євро починається. І будете вболівати за нашу збірну на турнірі? Ні. Зрадник! Як це? А ви? Я його не знаю. Я жартую.